Жителька Чорткова Любов Баранова – одна з тих батьків, які проти, щоб другу школу міста реорганізовували в гімназію. Після змін, каже жінка, її сину доведеться шукати інший заклад, щоб продовжити навчання. Адже реформа передбачає, що в гімназії буде тільки 9 класів. Дитина закінчила тут в школі 9 років з відзнакою з червоним дипломом. Він навчався добре, а зараз переходити в іншу школу, в інший колектив. Ми чекаємо, щоб нашу школу лишили така, як вона є, щоб дали цим дітям можливість. Якщо є до 27-го року реформа, то хай вона йде поступово. 15 батьків учнів, які навчаються у другій школі Чорткова, зібралися в навчальному закладі. Мама двох учнів Надія Яхницька розповідає, зверталися в обласну військову адміністрацію та Міністерство освіти з проханням не понижувати ступінь навчального закладу. Ми не бачимо необхідності зараз це терміново впроваджувати, цю реформу. Це балаган з цими нашими дітьми в одній школі, в другій, в третій, в десятій. Залиште, дайте спокій нашій школі. Можливо, ми будемо якісь мітинги виходити, тому що якщо нас спокійно, коли ми звертаємося спокійно і правомірно, нас ніхто не чує. Прийшли на збори і вчителі школи. Одна з них, Надія Пандрак, розповідає, вчителькою початкових класів у цьому закладі освіти працює 35 років. Каже, про сесію, на якій прийняли рішення про реорганізацію закладу, їх не повідомили. Не було обґрунтовано. Чому нашу школу понизує статусі? Наша школа входить в трійку лідерів по набору як перші, так і десяті класи. На сьогоднішній день навчається 404 учні. Набір на перший клас вже в нас є зареєстровано 39 учнів. Про те, що ми, наш педагогічний колектив, може надати якісне навчання, свідчить те, що наші учні здають по 3 тести на 200 балів. У Чортківській громаді, окрім другої школи, в гімназії перетворять також шосту і третю школи, каже голова громади Володимир Шматько. За його словами, так вирішили на сесії 12 червня. Загалом у громаді 8 шкіл. Школа номер 5 – над більше 900 учнів, школа номер 1 – гімназія наша, більше 600 учнів, школа номер 7 – це 600 учнів. Це школи, які сьогодні мають від міста найбільше фінансування, бо тому що найбільша кількість учнів. Вони, ми їх залишаємо ліцеями, це і по складу педагогічному, це по території, це по можливостях приміщень, це по можливостях база, яка там вже була створена і сформувалася роками, і з допомогою тому, що і батьківських коштів, які роками інвестувалися в начальні заклади. По логістиці ми сказали батькам і школа номер 2, і номер 6, і номер 3, і Горішньої Вигнанки, і Росокача наших сіл, що забезпечення автобусним довезенням до ліцею буде 100% виконано. Як реорганізовувати школи громади вирішують самостійно, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, відповідно до освітньої реформи, з 1 вересня 2027 року мають запрацювати три типи шкіл – початкові, гімназії від 5 до 9 класу, ліцеї з 10 до 12 класу. Одна з причин, чому реформу впроваджують, щоб учні з малокомплектних шкіл мали можливість навчатися в закладах освіти з необхідною базою, каже Ольга Хома. Є один важливий чинник самих територіальних громад – це фінансування. Якщо взяти з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, початку війни, то Тернопільська область втратила більше 800 мільйонів гривень на освітній субвенції, або не отримала, недоотримала. У 2022 році це був секвестр бюджету, де у нас забрали 10% з освітньої субвенції, це більше 360 мільйонів гривень. І станом на 1 січня 2023 року, тобто формування нового бюджету, нового бюджетного року, система освіти знову недоотримала 360 мільйонів гривень. Це для нашої області є дуже і дуже багато. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.